Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и благодатной погоды. Сегодня мы предлагаем вам агрогороскоп посадки картофеля в мае 2023 года. Расчеты по киевскому времени. И оказывается, что может быть актуальной посадка картофеля в мае не только для северных регионов, для средней полосы, но также и для юга. Наши зрители уже увидели наш гороскоп погоды по западной астрологии ведической. Буквально недавно мы перед видео о посевах семян кукурузы, подсолнечника и других сельскохозяйственных культур мы показывали вот эту выдержку весны, какая у нас погода. А погоду мы уже последние годы наблюдаем, очень активно влияют планеты на погоду на Земле. И вот сейчас как подтверждение того, что мы делали анализ в прошлом году и давали этот анализ, у нас есть на канале разные видео о погоде. И сейчас подтвердим этот анализ и давайте вместе рассмотрим его. Смотрите, у нас 23 год, мы рассматриваем сейчас весну. Весна у нас март, апрель, май. И мы говорили о том, что теплым будет март, сравнительно теплым. Это не зима, но зато позже у нас апрель и май будут прохладными, и очень поздний будет период посадки. О рассаде вообще говорю, что это будет поздно, это май месяц, вторая половина. Вот давайте просто посмотрим, какие планеты влияют. Вот мы их записали. Солнце, март. В марте месяце с 3 марта по 19 марта были рыбы. Здесь было прохладненько от солнышка. Зато с 19 марта до 3 апреля это было тепло, потому что знак Овна. Красным цветом мы обозначаем знаки стихии огня. Это то, что дает тепло. Но дальше у нас уже будет Солнце в знаке Телец с 3 апреля по 11 июня. Телец, что это? Знак стихии Земли. Знак стихии Земли всегда прохладный. Очень хорошую погоду нам организовывает Венера. И вот в марте месяце действительно почти лето было, некоторые дни была жара, потому что с 20 февраля до 17 марта Венера находилась в знаке Овен. И только уже после 17 марта потихонечку перешла энергия на знак стихии Земли, перешла в знак Телец и будет здесь находиться до 11 апреля. Ну и это тоже интересно, здесь прохлада, и затем снова же перейдет в знак Близнецы с 11 апреля до 7 мая, и опять переход в знак стихии воды с 7 мая до 5 июня. Это Рак. Видите, здесь Венера, которая в мае так дарила тепло, и все позацветало, поверила, что это весна, и дальше у нас тепла нету. Венера не отвечает за это тепло. Марс – еще одна очень важная планета, которая тоже очень влияет на погоду. Мы это уже наблюдаем несколько лет, очень активно это происходит. Что Марс? А Марс у нас до 25 марта в Близнецах, это ветер, и мы об этом уже знаем. И с 25 марта до 20 мая это будет знак стихии воды. В Раке будет Марс в стихии воды. Это и сильные ветра, и гроза, и град, и снег с дождем. Здесь что угодно может быть до 20 мая. Марс очень активно показывает себя в этих знаках. И только после 20 мая взойдет в знак Лев, и там уже установится тепло. И это у нас будет, Марс у нас будет до 10 июля во Льве. Это уже установится тепло. Записываем себе, запоминаем 20 мая. И еще одна важная планета, которая влияет, но если, конечно же, совместно с Венерой, Марсом, они работают очень хорошо, но в данном случае поддерживает тепло, у нас сильных морозов не было, и пока не будет, но зато и дождь со снегом, и снег где-то выпадает.
Ну вот это у нас Юпитер, который ну, хотя бы удерживает вот нас от сильных морозов, и он будет находиться в знаке Овен до 16 мая, затем перейдет в знак Телец. И, к сожалению, будет в Тельце находиться до конца года. Юпитер нам не подарит каких-то хороших, таких позитивных энергий тепла, сильной жары. Ну и Сатурн и Нептун обе планеты находятся в знаке Рыбы. Снова стихия. Смотрите, какая стихия воды. Уран в знаке Телец. А это значит снова прохладные энергии. Это знак стихии Земли. И Плутон, без него никак нельзя. Он нам дарит всегда ветер, если в знаке стихии воздуха. В данном случае у нас он был в Козероге до 23 марта. И дальше он будет до 11 июня в знаке Водолей. И причем он ретроградный с 1 мая. И поэтому здесь особо его влияние на погоду не будет отмечаться. Но зато ветер нам обеспечен. И таким образом, смотрите, у нас получается, что март был теплый, даже жаркий. Апрель у нас только вот немножко поддерживает Юпитер. И начинается тепло, уже настоящее тепло, с 15 мая и с 20 мая. То есть уже в третья декада мая начинается настоящее тепло. И сразу же ведическая астрология. Смотрите, и по ведической астрологии у нас Венера давала тепло с 12 марта, ну по 6 удерживает сейчас. Это Овен, удерживает еще энергия Венеры, более-менее тепло, но снова же там, где снег выпадает, но он не очень долго держится, сильных морозов нету. Поэтому и остальные, вот и Солнце находится в знаке Водолей. Далее с 15 марта до 14 апреля в Рыбах. Венера тоже у нас в Рыбах находится. И затем знак Телец. Как видите, все знаки у нас то ли стихия Земли, то ли стихия воды, и еще и стихия воздуха. И только по ведической астрологии с 15 апреля и с 23 апреля вот эти энергии тепла приходят на Землю. 23 это Юпитер, 23 апреля начнет давать тепло. Ну и 15 апреля по 15 мая это будет у нас Солнце находиться в этом знаке Овен и тоже будет давать тепло. Здесь уже тепло быстрее пойдет. Ну, вот видите, можно и в апреле, а можно и даже на май планировать посадку, потому что столько воды и столько прохлады. Если посадить картофель и другие культуры, вот эти холодные периоды, в холодную землю, да еще много влаги, растения просто будут потихонечку гибнуть. Ну вот это мы вам показали и рассказали по астрологии, что это может быть. Мы его себе записываем, мы ведем четко учет по нахождению Луны в знаках, по погоде, какие планеты, как воздействуют на погоду. Пока что вот такие у нас прогнозы мы делаем для себя, мы хотим знать, к чему готовиться, и мы готовы к тому, что вот такие возможны изменения в погоде и новые условия работы с землей и с растениями и семенами. Поэтому мы вот составили на май месяц уже агрогороскоп для посадки картофеля. Возможно, это длинное объяснение, но оно очень нужно, и нас просили об этом рассказать и доказать, почему это март у нас такой жаркий был, и куда девалось тепло, и когда оно наконец-то вернется. Ну вот, будем ожидать возвращения вторая половина. Да, это вторая половина апреля и май месяц, вот когда будет тепло. Теперь давайте рассмотрим май месяц. В апреле у вас есть даты. Если же что-то происходит, перерастает картофель, просто смотрите, лучше на озеленение заносите, создавайте условия, чтобы озеленялись вот эти ростки, чтобы они не были белые, нежные. Итак, давайте для длительного хранения у нас есть в мае два периода хороших. Это Козерог, убывающая луна, 9 мая с 4 часов утра до конца суток и 10 мая все 24 часа. 11 предупреждаю, у нас будет несколько часов, казалось бы, в Козероге, но это луна без курса. Не используйте, пожалуйста, этот период. Есть у нас, к сожалению, кусочек знака Телец, убывающая луна. Это уже перед самим новолунием,
новолунием перед Гекатой. Поэтому 17 мая такой короткий период, после 16 часов. Пожалуйста, раньше не надо, там луна без курса. Луна без курса – это пустые руки, как говорят в физической астрологии, это впустую работа. Вот после 16 часов и до 19, если еще задержитесь там до 8 часов поработаете, это будет не так страшно, если вы раньше начнете 17 мая, только после 16 часов. Дальше у нас Геката, новолуние 19 мая. Ну, еще можно для короткого срока хранения, если кто-то выращивает вот молодую картошечку в летний период, но снова же будьте внимательны, летом тоже будет много воды, будет много стихий воды и много стихий земли. И нужно будет понимать, что вы выкопали, и в земле, если долго будет храниться, она сгниет. Если выкопали, то сразу используйте в течение нескольких дней, нужно использовать этот картофель. Давайте мы этот тоже срок рассмотрим, потому что просят нас вот небольшие участки, мы хотим для себя вырастить ранний картофель. Хотя в июне это не ранний для бывших таких периодов и годов, когда мы раньше высаживали, вот мы на юге Украины высаживали в феврале, а потом в марте, а теперь вот апрель и май будем смотреть по погоде, а погода как раз дает тоже подсказку, когда и что делать. Так вот, смотрите, в рыбах для короткого срока хранения 13 мая начинается период с 9 до конца суток, 14 мая все 24 часа. 15 мая, пожалуйста, не планируйте. Луна без курса с 5 часов 56 минут до 10 часов 56 минут. Напоминаю, время у нас киевское. Расчеты делаем по Киеву. Вот такой у нас агрогороскоп посадки картофеля. Он длительнее, чем в апреле. Есть возможность выбрать. Самое главное, чтобы была благодатная погода. Еще по погоде, если вы позитивно настроитесь, если внутри у вас мир, позитивно настроитесь, и на эти дни заранее готовьте все заранее, и те же ямки, все то, что нужно для посадки, и настройтесь на то, что будет хорошая погода именно в этот период, когда вы посадите. И дождь пойдет именно после того, когда вы уже положили в землю картофель, и затем ее закрыли, картошечку, и затем начинается уже дождь, если будет идти циклон. Смещайте, создавайте, но это можно делать только в хорошем состоянии духа. То есть, если вы настроены на мир, на волне мира, на волне гармонии, на волне божественного света любви. Если этот свет божественной любви в вас есть, то вы можете и сами регулировать вот этот процесс погоды. Снова же только для момента посадки ваших каких-то или семян, или того же картофеля и так далее. Это подсказка, очень важная подсказка. Используйте и находитесь, пожалуйста, в этом состоянии мира всегда. Тогда все в вашей жизни будет получаться замечательно. Ну, а мы завершили нашу тему, ответили на ваши вопросы, все осветили и желаем вам действительно хорошего состояния, мира в душе и благодатной вам погоды для посадки картофеля и в апреле, и в мае месяце 2023 года. И чтобы этот картофель вырос здоровым и мог длительное время храниться и обеспечить вас продуктами питания на 23-24 годы. До новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра та благодатної погоди. Про погоду нас попросили зразу же перед астрологічним гороскопом для посадки картоплі розповісти наші глядачі. І це не просто так, ми вже декілька років даємо аналіз по планетам, яка може бути погода. І знову ж таки цей аналіз для себе робимо, і ми бачимо, що він якраз підказує нам, дає важливі підказки. І ось дивіться, зараз просто розглянемо по західній астрології. У нас зараз з'явилася можливість і ведичну астрологію теж вивчати. Тому, будь ласка, подивимося, давайте з вами. Оці місяці був березень, квітень, травень. Так от, у березні місяці у нас було літо. А це літо нам давали
І сонечко з 19 березня до 3 квітня сонечко знаходилося в знаці Овен. Венера, отакий жаркий місяць був у нас, навіть літо було, в футболках ходили. Венера давала з 20 лютого до 17 березня велику теж температуру. Далі перехід уже в Венери в знак Телець, і Марс був в знаці Близнюки, Юпітер в знаці Овен. І оці планети разом створювали дуже гарні умови для теплої погоди, майже літньої. Сатурн, Нептун були в Рибах, Уран в Тільці, Плутон був в Козирозі. Але основну погоду складають це Сонце, Венера, Марс та Юпітер. Це те, що ми досліджуємо. Дивіться, що у нас в квітні. А в квітні у нас 3 квітня Сонце по 11 червня буде знаходитися в знаці Телець. Це знак стихії Землі, а значить знак прохолоди. Тепла тут немає. Теплі знаки – це у нас Овен, це Лев і Стрілець. Як бачимо, тут Телець він не дає тепло. Венера. Венера буде почала вже з 17 березня до 11 знову ж таки квітня знаходиться в знаці Телець. Бачите, скільки у нас стихії Землі почалося. Давала тепло до кінця березня енергія Юпітера. Але ми пройшли тільки що Марс, і не випадково, тому що саме вогняну енергію давав Юпітер. Марс дуже гарно тепло йде, якщо знаки стихії буде вогню. Але він у нас до 25 березня знаходився в Близнюках, а Близнюки – це стихія повітря, це вітер. І з 25 березня перейшов в знак Рак. І до 20 травня буде знаходитися. Тільки після 20 травня перейде в знак Лев. Тому після 20 травня ми можемо чекати тепло, тому що Марс дуже велику роль грає і багато тепла дає. Юпітер, на жаль, буде до 16 травня знаходиться тільки в знакі Овен, а потім перейде в знак Телець, знов стихія Землі. Ну а Сатурн, Нептун весь час знаходяться в знаках стихії води. В Рибах, Уран в Тільці. А Плутон перейде у нас в знак стихії повітря, Водолій. Так що він не сильно велику роль грає, Плутон. Ось 4 планети, які більше всього впливають на погоду. Це Сонце, Венера, Марс та Юпітер. Ну, а допомагають їм Сатурн і Нептун своїми водами, тобто в стихії, якої вони знаходяться, вони теж впливають на погоду. І тепер дивіться, по западній астрології, західна астрологія у нас з 15 травня та з 20 травня починається теплий період. І що це значить? А це значить, що, бачите, тільки в травні місяці буде тепла погода. А тепер подивимося на ведичну астрологію. Тут трошечки по-іншому планети розміщуються, і інший відлік. І ось дивіться, вернемося до березня. Венера давала з 12 березня до 6 квітня в Овні давала оце тепло. Теж тепло було. Вона і там у нас в Овні давала якраз вогняну енергію, тепло. Це так було, і це дійсно, бачите, підтверджують дані. І всі інші планети в березні місяці знаходилися або в знаці стихії повітря, риби у нас були, частково Сонце, Венера, вже після, з 1.03, це на початку місяця в рибах, і Юпітер в рибах. Марс був до 13 березня в Тільці, а потім перейшов в знак Близнюки. Тобто у нас цей період березня якраз дуже гарно підтримувався Венерою, Юпітером і частково Сонце. І тепер дивіться, що далі. Квітень місяць по ведичній астрології.
Старайтеся вже дивитися, записувати, занотовувати і вивчати. Це кожен повинен для себе робити, для кожного регіону буде свої особливості, але одна тенденція для всіх, вона однакова. І дивіться, у нас 15 квітня по 15 травня Сонце буде знаходитися в Овні, це по ведичній астрології. Тобто це у нас буде період з 15 квітня до 15 травня, теплий період. Але вже після, далі Венера у нас, дивіться, Венера буде у нас в знаці Телець у квітні до травня, Марс в Близнюках, а Юпітер з 23-го, якраз 4-го, це квітень, да? З 23-го і далі буде в знаці Овен. Тобто Юпітер та сонечко будуть давати тепло. І у нас виходить, що тут після 15 квітня, після 23 квітня більш-менш уже краща погода буде. Але у нас і знаку стихії землі достатньо, тут і знак стихії води є, і Сатурн в Водолії, це повітря, це вітер. Тобто у нас особливо такого теплого періоду немає. І дуже багато води. Багато води і землі. Ці дві стихії якраз не створюють теплі умови. В короткі періоди приходить тепло, але знову потім прохолодна погода, земля не прогрівається. Ось чому ми вам показали, розказали, як ми для себе це робимо, який аналіз, і як ми плануємо для себе всі роботи, і розуміємо, що, можливо, прийдеться перенести посадку картоплі з квітня місяця на травень. Тому що якщо посадити в холодну землю і будуть постійно опади, то картопля зігниє і результату ми не отримаємо. І ми сьогодні зробили такий гороскоп на травень місяць, і зараз з ним вас познайомимо. Це дуже важливо. Мені подобається в травні, що тут будуть декілька періодів, і ми розглянемо з вами в першу чергу для зберігання. Нам потрібна картопля для зберігання. Це другий хліб. 23-й, зима 23-24, оце вже буде точно екзамен на зрілість кожного городника і садівника і дачника. Отож, дивіться, для зберігання ми можемо використати знак Козиріг. Спадаючий місяць 9 травня з 4 години до кінця доби, 10 травня всі 24 години. Дуже гарний період. 11, будь ласка, не плануйте, там буде всього-навсього декілька годин, і вони будуть знаходитися під час місяця без курсу. Місяць без курсу – це праця впусту. І є ще один період, він невеликий, на жаль, але є Телець, спадаючий місяць 17 травня, з 16 години починається та до 19. Якщо необхідно буде досадити, ви можете до 20 години ще працювати. Далі почнуть працювати енергії, гекати, тому що у нас буде уже 19-го, знову ж таки, новомісяча, і буде готуватися до цього періоду і земля, і все суще на землі і в землі. Тому, будь ласка, оце період для зберігання картоплі висаджуємо в цей період. Але якщо вам треба буде посадити картоплю для короткого сроку, ви викопали і її зразу ж 2-3 дні там протягом неділі використали, можна посадити ще в знаці риби, теж спадаючий місяць. 13 травня з 9 години до кінця доби та 14 травня всі 24 години. Не плануйте 15, тому що це період місяцю без курсу. Місяць без курсу 15 травня з 5 години ранку 56 хвилин до 10 години 56 хвилин, до моменту переходу в інший знак. Отож, як бачите, у нас достатньо періоду для того, щоб можна було посадити картоплю. На жаль, отака погода, і хочу дати ще таку пораду. Якщо ви знаходитеся в душі, в мирі та в гармонії, ви можете коригувати погоду, ви можете керувати погодою, але це треба бути в стані спокою, миру і гармонії. Не ругатися, не обзивати нікого, мати повинні взагалі щезнути з вашого
з ваших слів, які ви використовуєте. І ніяких прокльонів і нічого не повинно бути, якщо ви займаєтеся працею на землі, то, будь ласка, будьте уважні. Все, що ви думаєте, все, що ви робите, все це відкладається на тому просторі, який вас, все коло, все, що навколо вас, оце і є ваш внутрішній світ. Тому, будь ласка, будьте в внутрішньому світі в мирі та в гармонії. І створюйте ці умови, щоб ви могли використати саме необхідний космічний цей набір енергії, тому що в цей час збираються енергії планет, які знаходяться в якомусь окремому знаці, який дає нам можливість отримати гарний врожай. І ми можемо це використати, але для цього необхідно і завчасно підготувати все. За декілька днів можна ті ж лунки накопати, підготувати все, що ви туди збираєтеся класти, і потім сама посадка займе невелику кількість годин. І ті, хто висаджують велику кількість, це якісь великі підприємства, у них зовсім інші технології. Технології зв'язані з дуже великою кількістю добрив. Тому, будь ласка, невелика кількість, можна підготуватися і все зробити вчасно. Але треба бути в мирі і в гармонії для себе. Здавалось би, сьогодні такий короткий агрогороскоп, але мені так хочеться, щоб ви зрозуміли, що ми з вами реалізуємо все, що в нас всередині, наші думки реалізуються. Які ми думки думаємо і що ми маємо на душі, те і навкруги нас створюється. Воно просто малюється із середини. Змінюйте себе, будьте в мирі, в гармонії. Все, що там навколо десь, то воно до кожного своє проходить. А ви, якщо ви хочете бути справжнім землеробом, то ви, будь ласка, плануйте і створюйте це все в своїй голові, в своїх думках і в своєму стані. Ваша душа тільки чекає того, щоб ви дали наказ, і тоді буде вся команда ваша працювати разом з вами для того, щоб ви отримали гарний результат. Отож, миру вам та гармонії і благодатної погоди для тих днів, коли ви будете садити картоплю та всі інші чи рослини, чи сіяти насіння. Хай вам щастить. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі.